Вітаю, друзі. Наш брифінг присвячений викриттю брехні і пропаганди держави-агресора. Почнемо з того, як Росія обозначила свій провал на Харківському напрямку. Ви знаєте, що через Міністерство оборони держави-агресора було оголошено про те, що, виявляється, це є не прорив української армії, а, як вони самі заявили, перегрупування російських військ, яке було зроблено начебто з метою нарощування зусиль в напрямку Донецької області. При цьому Російське Міністерство оборони збрехало власним громадянам, стверджуючи, що начебто українські збройні сили при цьому понесли неймовірні втрати, розповідають про начебто знищення більше 2000 українських і іноземних бойовиків, повідомляє Міністерство оборони Росії. Це є брехнею. Звичайно, такого роду операції не обходяться без жертв з боку Збройних сил України, але вони є в десятки, в сотні разів меншими. Зокрема, я особисто спілкував з командуванням однієї з наших героїчних бригад, яка здійснювала контрнаступ на Харківському напрямку. Кількість двохсотих, які, на жаль, мали місце, але це близько 30 осіб, але аж ніяк ні 2000, про які стверджує Міністерство оборони Росії. В іншій бригаді, яка теж брала участь в контрнаступі, кількість двохсотих – 15 осіб. Тобто через таку дезінформацію Росія намагається виправдати власний провал, причому зробити це як перед власним політичним керівництвом, так і перед власними громадянами, яким протягом останніх півроку вони скормлювали пропаганду про успішний наступ в лапках Міністерства оборони Росії на українські окуповані території. Звичайно, людські жертви, які понесли українські збройні сили, вони є трагедією, але при цьому територія, звільнена українськими ЗСУ, є безпрецедентно великою, і вона не йде в жодне порівняння з тим наступом, який намагається здійснювати російська армія в напрямку Донецької області. Тим часом самі російські пропагандисти заплуталися і одночасно видають дві версії одночасно. Вони розповідають про те, що начебто здійснюють контрнаступ не українські збройні сили, а іноземні найманці. Але при цьому вони розповідають про те, що українські збройні сили, вже вони це визнають, є потужними і здатні інших навчити, як правильно воювати з Росією. Лише вслухайтесь у ці цитати. Телеграм-канал Соловйова ретранслює телеграм-канал War Gonzo. Судя по радіоперехватам і даним, полученим із общения з пленними, непосредственно под Славянском расквартированы минимум несколько офицерских групп, состоящих из инструкторов НАТО. Речь идет о поляках и англичанах, розповідає Міністерство оборони Росії. При цьому в іншому пропагандистському пабліку вони визнають, що українці самі дають опір агресору. Той самий Соловйов цитує Коц Ньюс, телеграм-канал російського військового пропагандиста Олександра Коца. Разговаривал с парнями лиманского направления. Достается им, конечно, но держится у противника, тобто у українських збройних сил, какая-то зверская система контрбатарейной борьбы. Також російські пропагандисти, повторюся, починають визнавати досягнення українських збройних сил. Той самий телеграм-канал Соловйова цитує іншого пропагандиста старше Едди. Во-вторых, пише цей телеграм-канал, цитую, українці самі можуть кого угодно навчити воювати. При цьому, щоб виправдати власні провали, пропагандисти російських збройних сил починають вигадувати історичні паралелі таким чином, щоб применшити власну поразку. Все это уже было 100 лет назад. Это называлось «Великое отступление 15-го года», цитує Коц російського пропагандиста Андрія Медведєва. При цьому серед власних пропагандистів російської армії наростає невдоволення власними генералами, і деякі з них закликають до розстрілів російського військового командування. Цитую Соловйова. «Я нікого не оправдываю, тим більше не спорю з теми, що многие начальники в погонах достойны увольнения з позором, а часть уголовного срока или даже расстрела, і даже могу лицам, приймаючим рішення, назвати несколько фамилий». Також задається питанням і титулована пропагандистка російської збройної агресії Маргарита Симонян. «Сейчас в патріотическом лагере очередной виток сложных, тяжелых, болезненных споров, дискуссий. И приходит в голову всегда один и тот же вопрос. Нужно ли рассказывать, объяснять наверх российскому политическому керівництву
те вещи, которые видны здесь, снизу, на земле. Тобто російські пропагандисти визнають, що військове керівництво повністю провалило реалізацію планів агресора, планів Путіна, і тепер боїться доповідати своєму політичному керівництву про те, що їм не лише не вдалося завоювати Україну за 3 дні, їм не лише не вдалося завоювати територію Донецької області до середини вересня, як вони це обіцяли нещодавно, а вони несуть величезні втрати, як в живі сили, так і в тих територіях, які деокуповують українські збройні сили. При цьому продовжують брехати про начебто великі втрати, які несуть українські збройні сили. Лише вдумайтесь, що стверджують російські пропагандисти. Цитую телеграм-канал Russia Today репортера російської державної телекомпанії Андрія Руденка. Потери украинской армии колоссальные. За первую неделю авантюры потеряли более 10 тысяч убитыми. Тобто, якщо на початку контрнаступу вони казали про 2 тисячі, то тепер вже 10 тисяч. Повна маячня, яка не ґрунтується на об'єктивних даних з поля бою. Зокрема, Міністерство оборони Росії вкотре бреше про те, що начебто в результаті високоточного удару нанесено серйозні втрати українським бригадам. Ну, по-перше, ці удари не є високоточними і страждає цивільна інфраструктура. По-друге, кількість жертв завищується в десятки, а то й сотні разів. Так, стверджує Міноборони Росії, що поражені пункти временної дислокації підрозділення 95-ї десантно-штурмової бригади в районах Славянська і Константинівки. Начебто сотні загиблих. Запитую у безпосередньо військових, ця інформація є брехнею. Щоб хоч якось виправдати власний провал на Харківському напрямку, російські військові пропагандисти вигадують легенди про начебто героїв. Один з них має позивний або прізвище Буба. Лише вслухайтесь в історію, яку публікують офіційні російські військові пабліки. Герой оборони Ізюма – Буба – взял на себя руководство боем во время танкового прорыва противника под Изюмом. Благодаря его действиям атака была сорвана. Буба с перебитыми ногами прикрывал отход товарищей, а чтобы не попасть в плен, подорвал себя гранатой. Ці та інші легенди, які поширюють пропагандисти, покликані лише зняти звинувачення на адресу російських військових в тому, що вони прогавили контрнаступ українських збройних сил. Ну і для того, щоб хоч якось виправити репутацію в очах міжнародної громадськості, Росія вдається до послуг дискредитованих спікерів. Так, в ефірі Соловйова з'явився фінський спікер, його звати Йохан Бекман, якого називають фінський обществовед і публіцист. Якщо почитати його біографію, то виявляється, що він має кримінальне минуле. Проти нього було поширено кримінальну справу, він був звинуваченим і судом міста Хельсінкі був призначений до 1 року позбавлення волі за вчинені злочини. Це не перший раз, коли Росія вдається до спікерів з кримінальним минулим. Згадайте лише російського пропагандиста з американським прізвищем Скотт Ріттер, який має в минулому судимість за сексуальні злочини проти неповнолітніх. Завершую брифінг традиційним закликом. Не вірити брехні та пропаганді держави-агресора. Довіряти виключно перевіреним джерелам інформації. Довіряти українському національному телемарафону, українському військовому та політичному керівництву. До зустрічі!